Вже традиційно у свій день народження працівники газети ОГОС дають кров онкохворим та для воїнів АТО. Журналісти «Рівне 1» також вирішили долучитися до доброї справи. Цього року, не зраджуючи традиціям, працівники ОГО та телеканалу «Рівне 1» на чолі з директором Віктором Даниловим пожертвували кров. Для когось донорство стало звичною справою, а дехто тільки знайомився з процедурою. Усі бажаючі добровільно прийшли в обласну станцію переливання крові та здали стільки крові, скільки дозволяло здоров'я. І ми своїм колективом впродовж уже півтора десятка років регулярно в день народження газети здаємо кров тим, хто її гостро потребує. Це прикольно, це оздоровлює, омолоджує. Я би дуже рекомендував всій молоді попробувати. Учасники акції залюбки пожертвували кров, адже впевнені, що таким чином врятують життя багатьом людям. За день до здачі дотримувалися строгої дієти, як потребує того процедура. Проте не всіх допустили до здачі крові. Когось через відсутність рівненської прописки, а декого через недостатню вагу тіла. Сам процес переливання не болючий, проте для тих, хто боїться голок та крові, це стало справжнім випробуванням. Я вже третій рік здаю кров. Відносно небагато, але якось полюбилось мені це заняття – прийти, спустити кровки трохи з себе, трохи зумліти, так, щоб кровка побризгала на всі стіни. От. Коротше, люблю я цю справу, тому сьогодні вирішив приєднатися до цієї акції «Рівне 1» і ОГО. Головний лікар станції переливання крові каже, що охочих здати кров безліч. Кожен, хто відповідає певним критеріям здоров'я, може стати донором. Всі бажаючі повинні мати при собі паспорт з рівненською реєстрацією, відповісти на ряд запитань лікарів, аби вони могли переконатися, що ви підходите для процедури. Після чого вас пригощають чаєм і ви прямуєте до кабінету переливання крові. У нас акції проводять доволі часто, дуже часто здають працівники нашої міліції, ДАІ, для онкохворих діток обласної дитячої лікарні. Вони практично раз на квартал проводять таку акцію. Також проводять акції у нас волонтерами благодійного фонду «Скарбниця надії». В принципі, ці акції проводять часто. Організатори не припинятимуть проводити акцію та наступного року знову завітають до обласної станції переливання крові, до чого закликають і усіх небайдужих. Валерія Степанова, Артем Лаговський. Новини Рівного.